бачите це. Переступіть. Ну, я саме це маю на увазі. Саня перейшов на темну сторону. Копи бере. Санек, що случилось? Де ідеали твої? Ти пробував це? Ні. Воно якесь мощне має бути. Мощне, охуєнно. Гнав на кофі і сам п'є. Саня зараз нас бить буде. Зараз агресія появиться в Сані. Алло, мама, ти вдома? Можеш глянути там в нижній цій великій шухляді відкритій? Мели на троп йде! Фронтфліп робить! Ефір! Фронтфліп! Ми прийшли в рай. Йома, я тут же зрив. Щось зрили? Траси все. Плавний кадр знімаю. І туди диви можна. Помутіть то. Прийшли в кар'єр, робити трюки з дропа, але щось тут погодка не радує. Бля, бля, під'їзд. Диви, диви, який твердий. Бля. Блін, бо бачиш, тверде, воно... Нічого, офігеть, глянь, який твердий, Сань, це там, де ми втрамбували, а ці, бля, шакали роз'їздили, там болото. Ой, блін, якщо вони тут не спортили дорогу. Щось би цей дроп був би ідеальний. Ну дроп поставили, молодці, звісно. Але глянь, тут бетон, можна щось прийде, а тут що? Як розогнатися по цьому болоті? Можна цей, блядь, лопатою попробувати, може верхній слой. Та воно під низом буде влажне. Попробувати можна. Просто скорості не набереш. Може наоборот знайде. Щоб подошву не очікнути. Ну воно вже як відпадається подошву. Реально. У мене то вон, глянь. На виліт було. О, на мою подошву. Ти мій касані подошва. Підніми в камеру, покажи. Отак. Думаю, у нас година уйде точно на це. Там теж болото, але через ліс поїхав. Бля, там теж, походу, болото. Там на кватері? Ну, типа, взагалі, кар'єр той. Мінімум. Ти бачиш, Сань? Мягко, походу. Що ти кажеш? Аби на термо спиною не впав. На борді якось як впав, так боліло. Ну, убрати цю грязь, то велик не поїде. Давай ремпейдж замутим, завтра ремпейдж, а сьогодні в нас. Оце по чому їдемо, да, по боку. По краю. А давай по цьому ще тонко приїдемося, але якщо злетим, буде така сосіска. Тільки я пригую, одразу нафіг тако залозуюся. То хто перший буде? О, є скоро. Бля. Це ще що там буде інтересне. Не їде, бля. Що наліпало тут. Надо якусь цю палку. Дивись, як покришки появляються різко. Нема, ну, покришки? Ще лисо така пізда, глянь, то по лисі, лисі. Бля, що, є гроші на мобілі? Нема, ні. Вже грязь летить, ну. Мила, давай! Все, їдемо, коротше. Блядь, а от скорость нас. Ти без парчелі, да? Через ногу драпну. Як удобно не в свою сторону? Через ногу драпнув. Поналіпало болото.
Я так само, як ти. Я одним зліз. У мене все промокло, бля. Я прям заліз в таку жопу. Я по втулку вгруз. Бля, не можу витягнути. Быстрейше, малой! Быстрейше! Ага! Вот это ты гонишь! Санёк, сними ещё той дроп, типа разом, добре? Через 10 секунд я їду, Сані десь знімає через півминути, він мене побачив. Давай. Телефончик, карман. О, блядь. Иду. О, блядь, сука. Ебать. Блядь. Не рассчитав, чуть там я загруз. Їду далі! Тут різко вже. Блін. Там, блядь, сука. Я там не зміг повернути, навіть мене тормоз не відказав. Їдемо далі, фрірайд! О, скорості мало. Що там? Дроп? Нове препятствие? О! Блядь! Ну його нахуй! Їдемо отсюда! Болото, їбать! І на той дроп пригнув, він нормальний. Що? Що? Да. Да, знімаємо. Что случилось? То может возьми скорость больше? Кажи, сейчас съеду и подъехаю уже, ебать. Ну да. То лучше заехать на кату. Бляха. То может возьми скорость? Ох, ебать. Складно. Да? Лучше заїхати. Так. Все, гоним. Давай. Чуєш, як жумелий, давай я сиплю цей гор, щоб ти нормально через руль не пав. Каже, та ні, нормально, блядь. Зняв, блядь, це капець був. Мелик, коротше, дивись камеру. Щось такі руки рогами, такі скриви морду, злий такий.
камеру розвернись, напружся. Ні, серйозно так. Тебе такі, давай, як Metal Militia там всякі. Не все так просто, Саняк же ж біцуху качає вже. То він витримає всі кочки, да, Саня? Всі самі жорсткі кочки. Так, куди? Давай! Герой! Та не дивись, отак їдеш прямо, як поїдеш, так і поїдеш. Головне вниз їхати. Так, сьогодні четвертий день підготовки до бекфліпа, і Саньок пробує з'їхати фрірайдну сніжалку. Давай, Саньок, назад відхиляйся, не забувай. Фрірайд, фрірайд. Ти там такий тупо герой, давай, наверху, на фоні неба. Пішов. Давай, Саньок. Ні, назад. Давай, давай. Давай, Саньок, іпа, іпа. Ну, що за нога? Що за нога, Саньок? Чи ти ногу виставив? Блін. Давай, Саньок. Оце то небо, Саня, давай. Давай, живи, живи, живи. О, Саньок. Ай, два рази виставив. Мочи, скорость, давай. Народ дивиться. Давай, давай, быстрее, быстрее, давай. Давай, вали, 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 не бійся, давай. Саньок, фрірайд прокачав. Так, я знімаю. Я влітаю в кадр. Ага. І отак от опускаєш за мною. Ага. Ну. Влітаю. Знімаю. Подожди, подожди. Не вийшло дропу, зараз дропу. Зато прильох. Тут ще жорстко, таке обрище. Почти. Стріт! Стріт! Просто ти маєш поняти, що якщо чим менше скорості береш, ой, чим більше, тим легше руль дергнути. В тебе з цим проблем. Гангста. Попытка номер два. Вывяжу без рук, пацаны. Паркур. Давай. А тепер треба було на голову підкидатися ногами і на голову ставати і... Попробуй без рук, як паркур. Волрайд без рук. Давай з руками. Оп! Угу. Ще ми ще. Я думаю, що буду. Просто? Ну давай. Все, все, одень, це все, все, ти що? Це взагалі бешена скорость. Не бери більше. Ну, да, трохи далеко можеш долетіти. Ух ти, дохуя
взагалі нахуй. Ну, але ну, ти не впадеш, там не це сильно жорстко. В саме кінець просто приземлиться, нічого страшного. Ну, лучше, лучше більше взяти скорості, чим взяти маленьку і не видірнути руку. Там ті кочки, вони ну, невеликі, якщо чесно. В тебе вилка перша м'яка, і по-друге, тебе цуху вчора качав. Блять, то мені тяжко наоборот, в мене руки, я не чувствую. А, забив руки вже? Та видержить, давай. Мелий, десь знімай, що Саня дропить буде, він вже настроївся. Ти ж дропав вже з бровок, з парапета. Руль видергував? Руль ж видергував де-небудь? Ні, не видергував руль? Давай, іди сюди, зараз. От сюди йдемо. Зараз научу тебе руль видергувати. Во! Во тобі дроп. Даже метр, глянь, по пояс мені, я стою тут. Їдеш з цієї дороги, звертаєш сюди, дропаєш тут на два колеса. Давай, зараз на два колеса. Every day pump it, да? Да. Чуєш? Звідси пригнуть отуди, в поле, це менше прильот, ніж на Rampage Canyon Gap, щоб ти понімав. Ну. Можна було щось збитки зробити, але скорості нема. Зараз Саньок буде вчитися виривати руль. З цього. О, все добре, добре, добре. О! Саньок, ну було важко. Видно по тобі, що ви там так розколбасили, ти єлі видягнув руль. Все, молодець, Саня. Ну тут ти ідеально пригнув. Давай тепер той. Там менше тягнути треба буде. Там менше в три рази. Там в три рази менше тягнув. Одна голова торчить, там кричить. Що тут стало? Ти що, будеш пригати? Серйозно? Да, да, він же пригає. Ну давай. Бляха, муха. Опять відео будуть всякі рогатня. Снімаєш, Мели? Ага. Ти снімаєш хоч? Я ригаю. Що, він вже їде? Давай, Саньок. Їде. Да, все, можеш їхати, ми знімаємо. Давай, ми в тебе віримо. Давай, да. Саньок! Давай. Тут так само, тільки в два рази вище. Давай. В тебе вийде. Давай, стоп, давай. Все, хватить. Давай, давай. Ну і все, давай, Саня. Як ти хочеш фліп робити, якщо не можеш руль витягувати з дропа даже. Давай, піднімайся. Ні, то я просто боюсь перетягнути, але походу, якби мені треба дергати. Та ти не перетягнеш. Я не можу це робити. Давай, візьми. На тому дропі, хоч він зі склона. Так само тут дергаєш. Ти видергаєш руль, і поки не оторветься заднє колесо, не опускаєш вниз його. Тобто, держиш. Як будто як трамплін ти вчора пригав, ти ж так держав байк біля себе, дьорнув і держав, помниш? Ти не пускав нос. От так само тут. Давай, їдемо. Давай, Саньок. Все, нормально, скорість, нормально. Ні, нормальна скорість була. Але вони такі офігенні, що капець. Начинка. Угу, я чую. Давай, бо Мелий вже задолбав, тут чавкає над духом. Я не можу вже знімати. Він знизу дропає, він чавкає, що я тут чую. Просто їдь і все, і пригай. Давай, їде. Їде, ти знімаєш? Давай, давай! Ні, блядь, то якось мало. Надо... Та що мало? Ти нормально їдеш, руль дергай. Сань, пригни як трамплін, блядь, на два колеса. Давай, дергай! Бля. Не вдержав. Тупо не вдержав. Бля. Бля. Не вдержав. Тупо не вдержав. Бляха-муха.
Ти далеко летів, хлопче. Ну ти багать, ледь пів. Ну як тіпа? Хоч тіпа. Ну я витягнув, я не вдержав. Все, я типу вже. Чисто їхав, блядь. Єбать нахуй, ти залетів нахуй. Ти диви, куди ти залетів. Реально залетів. Ти он сюди залетів нафіг. Он сюди. Он сюди нафіг. Поняв, за те, що ти далеко летів, тебе розколбав. Я кажу, верхня дорога, Сань. Саня біжить на електричку, бо жена жде. Сказала, поб'є його, якщо не спіє. Навіть в 5 будь вдома, бо в 9 спать там. Давай, Саньок, быстрей! Беги! Бо! Давай. Короче. Я не можу. Поїхав домой. А ми з Мелем рішили поїхати на квотер і флеєрки покрутити. Якщо буде сухо. Якщо буде сухо, так. Да. Надіюсь, буде сухо. Десь сюди, вроді, ми їхали, так? Да? Давай сюди! Давай на скорості, милий, виїжджай! Якщо переїдеш оці герба, два на скорості, зараз, давай, ставлю піцу! Давай! Давай, я... давай тут, отут. Ой, давай. Блядь, давай. От, по моєму сліду їхав би. Там, ти поїхав там, де жорстче. Грязь. Глянь, я виїхав на це, якби ти переїхав. Нічого страшного. Чи цей, я би піцу тобі поставив би. Диви, чувак, не... всіх особ не було. Все розрило, диви. Йоп твою, глянь, які там, блядь, хребет. Блядь, не ставай на край тільки. Там може бути суп. Охранник вже тут сидить. Сука, що він... Блядь, диви, які там зрили. Блядь, реально тут карніз нахуй тік. Йдем. Це капець, зрили, скільки дази, скільки часу. Я хочу тут сіжалку з'їхати, чуєш? Мел. Хочу тут сіжалку. Тут сіжалку хочу з'їхати. Там, напротив. Коротше, я піду, обійду. А ти знімеш звідти мене, добре? Звідти. Да, я подзвоню, коли буду там, на сіжалці. Чи треба збиратися з нею. Ой. Кольоса наліпають, треба нести байк. Тут раніше був дроп, ручіг, а тут зрили, бачите? 10 на 10 метрів. The gray space coaster. Come on, show some pride and throw your fucking west coast up. I'm a badass, beautiful death machine. 20 grand in my pocket with a gangster lean. I'm a badass, beautiful death machine. 20 grand in my pocket with a gangster lean. Yeah, I'm at the bar like, oh. Да їдьте колесо, блин. Скажи мені тоді, де мені зараз мені сходить з горба чи йти по верху, щоб з'їхати там, де я хотів. Мені зараз треба злізти вниз, да, трохи? Ну не по самому верху йти. Thank you.
бак, храник там. Так. Так. Йо, твою мать, бля. Это жесть. Да что там засыпать? Бля, тут везде жесть. Так что взъехать, не знаю, это же где. Вообще жестче. Отсюда можно. Бля, чутки дропы высокие везде. Песок. Попробуй еще тут глянуть. Бля, везде однаково. Везде дропать надо. Метров 5 в песок. Ох, блядь, это жестко, трой. Реально. Если вообще не с песка, то с песка я фиг выдерну. Ладно, потом. Пучи. Хоть бы не загрузный. Я в батарею. Охранники не дивляться. Блять, песок. Хоть би не перекурнуться тут. Темно. Блін, пісок. Як пісок страшно дропає. З піска точніше вирвати роль. Так. Так, сам тут походу надо. Давай, малыш. Бля, чуть не впал. Страшно. Чувак, це було страшно, капець, блядь. Сука. Охранник може вийти. Так, як втекти відсюди? Я не вилізу назад, там ще обрив жорсткий.
Бля. Сюда я, наверное, вылез. Ой, бля. Милой, спаси. Фух. Мали, ти тут? Їбать, братану, це ти нахер. Їбать, братану, це ти нахер. Конечно, подожди. Витягнеш мене звідси? Що не пхав? Я думав з'їхати, а там дроб. Прийшлось дробити. Витягнеш за колесо мене? Камеру походу. Так, да, я знімаю машину ще. Ти точно витягнеш мене? Це ж типу трохи жесть. Тут нема в що опертися, ти маєш мене тягнути повністю. Круто. Дай. Це взагалі щось. Давай. Скажи народу, що вони понімали, просто пішов з'їхати, а там сіжалочку, бо вона показалася туди плавно. А я піднявся на наверх і там 5-метрові максимум, мінімум 3-4 метри дров. Піздець. І я думаю, все, пригаю на бок, бо зараз по-любому через руль. Хіба, ти пробився? Так. Да. Хіба. Зараз буде клеїтися. Сьогодні флеєр вже, флеєр... Стой, не підходь на край. Викат, короче, он там. Чуть далі. От. Не впади сам, тільки там дуже високо. 20 метрів десь. Братська помощь, давай. Йоп твою. Йди на цю. Чувак, сейчас нас злапають, чувак нас. Злапають це. Високий дроб, звісно. Але, блін, треба пригати. Блін, а туди з'їхати можна? Ми вибрали сьогодні в кар'єр покататися, пошукати дроп, але там довго чистить, і ми вирішили подропати тілом. ДХ покатати тілом. Давай, шпарь. Що, гонимо пішком? Почекай мене, табак. Почекай. Бляха, мук. А це треш? Так, откуда він? То откуда ти їхав? Отсюда? Почекай, откуда ти? Отсюда? Отут. Все, тупо з'їжджать, так? Да?
Я щось так стримаюсь, давай. Дивись, стіну. Єбать, який ти маленький. Так, на ногах, на жопі. Як дитячі ці які забавки. Диви у стіну. О, диви. Больнули. Дропчик, тепер це. Больнули. Дропчик. Вон цей дроп, подожди, це він сюди? Так, так. Це стінка. Диви, а ми зверху такі стим. Фігня, да, зверху? А ми здивимося. А як представ, цей дроп, пивиш. І вилітає на велику нафіг сюди. Такі чайка на ноги 20 метрів. Кар'єр — це наше все. Давай, хто перший наверх, давай. Включай GoPro, соревнування. Хто перший вибіжить на цю горку? Хто перший вибіжить на горку? То що, в кінці? Хуй я знаю. Ну. Та на піцу не хочу втратити. Ні, тоді, коротше, якщо я виграю, ти ходиш зі мною 5 разів в Сицилію, а якщо ти, то я з тобою в Панаму хожу на піцу. А, типа на місто піци? Да, місто піци вибираю. Блядь, давай. На місто піци? Да, місто піци вибираю. Блядь, давай. Десь 5 раз, да? Десь 5 раз, да? Давайся. Ну, давай. Стартуємо. Піци? Раз, два, три. Я думаю, сейчас кину. Не впади, бо тут капец. Ух, бля. Чувак там обрив. Ух, блядь. Тут лучше не спешить. Давай рук. Ты седой? Блин, не беруй. Всё. Ты выбрал. Я давно не занимался бегом. Треба бегать. Паркур, блин. Блять, на велику потім паркур. Малоткий мелкий. Колоть боку і плече колоть. Все. Сильно багато нагрузка. Для мого носа, серця. Нос не дихає. Ротом задихаюся. Все колоть. Маєхо, такий новий кар'єр. Блять, чекать атмосферу, ух, яке дубове. Стой мене через ліс, якщо навіть пічку. Не з цим входом, ні? Бо там було, то та ні. З цим входом, то во гори цвіти. Я не знаю, скільки годин. Там куди? Час годин. 6.45, ще час до електрички. Бля, може, можна своїм поїхати через... Можна на лимон не заїхати, на пирожок. А, ну можна, надо ще. Чайку там бахнуть. У мене теж тормози, зараз грязь вся полетить в очі десь. Побуває. Гоу. Яма! Яма! Ого! Блядь, темнота! Дерево над головою! Що, нема начинки? Свіжа. А свіжа? Свіжа. Угу. Так не приділиш, по-любому. Що, приділиш? О. Ну, типа.
Наприклад, якщо мала дівка, то в неї тонкі ноги. Ну, або вона хвора. Блядь. Ну, не хвора, ну, типа, худа, типа, ну, там, глисти, там, ще якась фігня. Бистрий обмін веществ. Ну, так я ж взрослі, тож дівки ході, як ти можеш поділити вік дівчини з ногами. Так є, взрослі. Ні, ну, це тоді вже там, то не було, ну, по-моєму. Я такі випадки, що не зустрічав. Коротше, це його. Взяв такі теми, будеш? Ну, кислота. Для тебе, роза для мене. Да. Кислотно взяв. 49 минут. Бля, він вже газує, давай. О, дивись, ти бачив електричний значок, як в доті, дивись. Диви. Там цей. Не буває. Грязнюля.